Доброго дня, дорогі томиряни, жителі Житомирської області, гості міста. Проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторна площадка. От уже перший сніжок. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Дуже гарна, чудова модель Шифінг SF244S-ка з такими потужними мостами. З юдешовським мотором, простий, надійний помічник. З трьохточкою, 540 обертів вал. Один гідровиход. Будь ласка, запрошуємо придбати свою сільськогосподарську помічничка. Проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Доставка безкоштовна. Дякую.